Плакали, обіймалися та виконували легендарні пісні. Напередодні, у 10-ті роковини смерті короля поп-музики Майкла Джексона, кілька сотень фанатів зібралися біля кладовища, де похований співак, у Глендейлі, штат Каліфорнія, аби вшанувати пам'ять кумира. Серед присутніх фанати з різних куточків світу, від Японії до Ірану. Серед безлічі квіткових композицій і плакатів із зображенням Джексона, одна за одною лунали найславетніші його композиції. А люди не стримували емоцій, плакали, сміялися та втішали одне одного. А рівно о 14:26, у час, коли 25 червня, 10 років тому, медики констатували смерть артиста, взялися за руки та кілька разів вигукнули ім'я Майкл. Тут є люди із таких країн, про які я навіть ніколи не чув. І це дуже дивно їх тут зустрічати. Вони можуть навіть не розуміти мову, однак усім серцем любити його музику. Ви знаєте, коли він помер, це був найсумніший день в історії країни. Це звучить божевільно, але я гарантую, що у цей день плакало людей більше, ніж у будь-який інший день світової історії. Щоразу, як ми приїжджаємо сюди, це ніби єдина велика родина збирається разом. Вона, приміром, живе у Чикаго, вона у Німеччині, вони з Японії. Ми усі спілкуємося через Фейсбук, але бачимося лише раз на рік тут. І ми усі відчуваємо те саме – любов до Майкла як особистості, до його музики, до його милосердя, до людей і тварин.